Всім привіт! Я радий вітати вас на своєму каналі. Зараз ви бачите, як літак зі мною приземляється в аеропорту Шрі-Ланки. Це вже моя третя подорож сюди, але в столиці, місті Коломбо, я бував тільки проїздом, а в цей раз зупинюсь на 2 дні. Власне, це відео про першу зупинку у великій подорожі островом. Зустрічає туристів в країні міжнародний аеропорт Бандаранайке, який знаходиться приблизно в 30 кілометрах від Коломбо. І треба сказати, що він покращив з моїх попередніх приїздів. Аэропорт Коломбо обновляется на реконструкцию. Вот даже сделали такой пруд. Туда можно выйти на свежий воздух. Даже вот такой макет обновленного аэропорта. Прямо напротив аэропорта отправляются автобусы с кондиционерами в центр Коломбо. Коломбо – комерційна столиця країни, але адміністративно місто Котте входить до агломерації Великого Коломбо. Тобто обидві, разом з іншими передмістями, утворюють великий мегаполіс, де проживає 6 мільйонів людей. Відразу попереджаю, переміщатися туристам по Коломбо, скажімо так, досить непросто. Місто зовсім не пристосовано для пішоходів. Громадський транспорт – це хаос, немає ніякої навігації, незрозуміло, що, коли, де, звідки і куди відправляється. Щоб скористатися автобусом, треба питати, кричати, застрибувати на ходу і так само зістрибувати у місці призначення. Загалом досить стресово, але ж колоритно. Тож єдина можливість встигнути кудись дістатись і щось подивитись у місті – це зловити тук-тук – трьохколісний мотоцикл з критою кабінкою, місцеве таксі. Важлива порада. Зупиняйте саме ті тук-туки, на яких є табличка таксі. В них встановлені лічильники і ви заплатите реальну ціну за тарифом, а не втричі дорожче, як приватному таксистові. А вже ж можна користатися і звичайним автомобільним таксі, але це бюджетно точно не буде. Куди, власне, на тому таксі можна приїхати і що цікавого подивитись у Коломбо? Найпопулярніше місце тут – набережна Галле Фейс Грін. Наразі вона виглядає як неоране поле, але тут активно йде будівництво. Коломбо намагається наздогнати у розвитку інші азіатські мегаполіси, тож активно забудовуються хмарочосами. Поки що це виглядає жиденько і якось не особливо креативно, а десь навпаки занадто креативно. Коротше, на набережні красивіше за все поки що Індійський океан. Але подивитись в Коломбо все ж таки є на що. Наприклад, різноманітні будівлі, які лишилися з колоніальних часів від португальців, голландців, а потім англійців. Добре, що ланкійці зберігають цей спадок. Тож давайте стисло-оглядово помилуємось тими пам'ятками і ми з вами.
А ось символ сучасного Коломбо – вежа Лотос. Це телевізійна вежа висотою 356 метрів. За $7 можна потрапити всередину і піднятися нагору, звідки відкривається вид на весь Коломбо. Але особисто мені більше сподобалось гуляти уздовж озера Бейра, біля якого розташована вежа. Набережное озеро. Вот, ребята, нужно искать. Здесь набережная с лавочками, с видом на небоскребы Коломбо, с видом на озеро, естественно. Ну и на саму башню. После оживленных улиц Коломбо это место действует успокаивающе. А це найбільший та найстаріший парк Коломбо, назву якого вимовити досить складно, але я спробую. Віхара Махадеві, ось так. Взагалі від центрального парку я очікував чогось більшого, але дивіться самі. Центральный фонтан в парке, судя по всему, не работает. Зато видите, его облюбовали красивые птички. Также есть вот такое озерцо небольшое, прокат катамаранчиков. На центральной аллее парка вот такая статуя Золотого Будды. Или правильно сказать, золотая статуя Будды. И напротив центральная ратуша города. Буддизм – домінуюча релігія Шрі-Ланки, тож не дивно, що тут багато буддійських храмів, і одним з найвідоміших у Коломбо є храм Гангарамайя. Він унікальний, бо у ньому поєднані 4 азіатські архітектурні стилі – ланкійський, індійський, тайський та китайський. А також тим, що саме тут зберігається священна реліквія – справжнє волосся Будди. Ну і ще декілька автентичних пам'яток. Ну і, звичайно, куди ж без таких важливих тем, як житло та їжа. Прямо зараз, що їсти і де жити у Коломбо бюджетно. Прикольный лифт, конечно. Вообще атмосферненько. Отель называется Opulence Colombo. Он находится недалеко от центра, недалеко от ЖД-станции, от автобусной станции. Достаточно удобное расположение. Вот такая небольшая комнатка. Ну, в принципе, все прилично. Отель стоил $27 за ночь. Здесь сразу мойка в номере есть. Чайник, водичка, посуда, вот даже чай здесь
Достаточно много, кстати. Не так, не один пакетик, и не два. Даже есть такой небольшой балкончик. Что сказать, с видом, конечно, так себе. Вот там деловая часть города, а здесь у нас, ну вот, такие трущобы. Ну, в принципе, ребят, Коломбо есть Коломбо, что тут сказать. Но номер по цене, качеству вообще отлично, я считаю. Так, а что у нас здесь с ванной комнатой? Ну что, все чисто, в плитке, сантехника новая достаточно, водонагреватель, вытяжка, душ, полотенца чистые. Ну, в принципе, вопросов к ванной комнате вообще не возникло. Звичайно, у Коломбо можна харчуватися у туристичних ресторанах, але там будьте готові платити венну кількість разів дорожче, ніж у кафешках для місцевих. Так, вони виглядають не досить респектабельно. Проте, де ще ви зможете з'їсти таку купу смаженого рису з різноманітними овочами всього за $2? Тільки не забудьте попросити класти поменше перцю, інакше їсти це буде дуже боляче. В 4 утра. Путь от отеля к ЖД-станции. До свидания, Коломбо. И привет, следующая точка. Анурадхапура. Если я правильно назвал. Это самая старая столица, вернее, первая столица Шри-Ланки. Вот так и выглядит центральный вокзал Коломбо. Даже есть для джентльменов комната ожидания. Вот такой зал ожидания. Коломбо справді залишило змішані відчуття, але попереду були яскраві емоції від моєї улюбленої Шрі-Ланки. Адже не просто так я знову і знову повертаюся сюди. Так, вроде бы наш поездок прибыл. Друзі, ваші лайки та підписка дуже важливі для розвитку каналу. І на дзвіночок натисніть, щоб не пропустити наступне відео.